Вони були талановитими, активними та самодостатніми. Проте лише коли стали мамами, відчули, що торкнулись небес. Тернополянка Наталія слово «мама» щодня чує від 8 дітей. Велику сім'ю, розповідає, хотів чоловік. Тепер у її наймолодшої дворічної донечки 7 братів. Зі святом маму вітали разом. Кожна дитина, от навіть дівчинці 2 роки і от старші дітки, допомогли зробити своїми руками такі невеличкі от криточки. Ви собі не можете представити, і зранку прийти, поцілувавши в щічку, сказати: «Мам, ми тебе дуже любимо, вітаємо з ним матері», буквально сльози на очі нагортаються від дівчата. Я вам серйозно, це саме найкращий подарунок. Це не треба ні золота, ні дорогих дарунків. Дарунки тернопільським мамам все ж вручили. Подяки від міського голови отримали 9 багатодітних жінок, які ведуть активне громадське життя. Матеріальну допомогу – сім'ї воїнів-афганців. Усі присутні жінки отримали в подарунок квіти. Ми цілий тиждень спланували таким чином заходи, які всі, в принципі, переурочені до Дня матері. Навіть навмисно запланували фестиваль вишиванки, завершення фінальне на саме в День матері, щоб поєднати ці таких великих дві для кожного українця – і вишиваний рушник, і вишивану сорочку, і День матері. Сьогодні окреме вітання Дня матері. Крім того, в четвер ми хочемо запросити, знову ж таки, матерів, привітати з ним сім'ї, де також вручатися подарунки і грошові нагороди. Усім, хто ще не наважився народжувати, щасливі матусі бажають відчути радість материнства якнайшвидше. Не бійтеся, нема нічого кращих дитячих ручок і дитячої усмішки, і дитячих слів перших мама і тато. Це саме найкраще, яке є в світі.